ефірі студія «Репортер» з Веронікою Гадяцькою. Вітаю вас. У районні суди Одеси та Одеської області оголошено набір присяжних. Вони будуть чинити судочинство щодо обвинувачуваних, яким загрожує довічне ув'язнення. Про переваги, недоліки і досвід нам розкаже Роман Лєбедєв, начальник юридичного управління апарату Одеської обласної ради. Вітаю вас, дякую, що завітали. Перш за все, мало хто насправді у нас громадян знає, що таке суд присяжних та у чому полягає його суть. Тож, якщо можете, то, будь ласка, введіть нас в курс справи. Добре. Насамперед, хотіли б зазначити, що, як ви вже говорили, що це стосується безпосередньо розгляду кримінальних справ, по яким обвинуваченим передбачено покарання за будь-які їх кримінальні правопорушення у вигляді довічного позбавлення волі. Розгляд цієї категорії справ судом присяжних може бути здійснений за клопотанням безпосередньо самого обвинуваченого. Сам процес формування та затвердження списків присяжних – це є досить такою тривалою та організаційною та процедурою. Є деякі недоліки, які не визначені діючим на теперішній час законодавством. Зокрема, апарат обласної ради, коли працює з відбором кандидатур для списків присяжних, є проблеми в тому, що ми не можемо повноцінно провести відповідну спеціальну перевірку до кваліфікаційних вимог самих членів, кандидатів, тих осіб, яких подає безпосередня судова адміністрація, а також тих осіб, які саме звертаються на адресу обласної ради, щоб їх включили, затвердили у список присяжних. Перевірити кваліфікацію в області права чи в області української мови? Наприклад? Ні, кваліфікація не в області права, не в області української мови. Є законом про судоустрій та статус суддів визначений певний перелік обмежень щодо осіб, які не можуть бути і не можуть бути включені до списку присяжних та не можуть здійснювати відповідне правосуддя. Це, зокрема, не можуть бути включені до списків присяжних особи, які визнані судом обмежені дієздатними або недієздатними взагалі, які мають хронічні психічні захворювання чи інші захворювання, які можуть перешкоджати здійсненню своїх повноважень у статусі присяжних, які мають судимості, які притягувалися до відповідальності у сфері корупції. Також не можуть бути включені до списків присяжних народні депутати, депутати всіх рівнів, посадові особи органів державної влади, посадові особи органів місцевого самоврядування. Є також вікові обмеження, тобто до списків присяжних можуть бути включені особи віком від 30 до 65 років. Звісно ж, як і будь-яка особа, яка виконує, називаємо це так, владними функціями в частині, зокрема, в даному випадку, в частині правосуддя, здійснення правосуддя, вільно володіти державною мовою, звісно. Проте критерії законодавством не передбачені, що це взагалі означає вільне володіння державною мовою. Законодавець передбачає, на мою думку, що особа, яка хоче бути присяжним, повинна, зокрема, хоча б розуміти, тому що судовий процес ведеться державною мовою, хоча б розуміти, що говориться безпосередньо у судовому засіданні, як складені процесуальні документи будь-які, тому що це ведеться на державній мові.
присяжний – це особа, яка приймає рішення, спираючись лише на якісь емоційні аргументи, чи є така вимога щодо знання вони, права? Вони ознайомлюються із фактами сторони обвинувачення, і з фактами і також, може, і з документами, які надають захисники обвинувачених. Ну, безпосередньо також ґрунтуються їх рішення і на внутрішньому якомусь, на внутрішній думці якійсь. Чи є вимога щодо знання права? Тому що все ж таки вирішувати долю людини, не знаючи законів країни? Ні. Якось... Законодавством не встановлений такий критерій щодо наявності юридичної освіти. Це повної чи неповної. Таких критеріїв законодавець не передбачає. Наскільки я знайшла інформацію, що присяжні надаватимуть суто рекомендації, тобто вирок виносить так, лише колегія суддів? Вирок виносить виключно суд. Та, виключно суд. У чому тоді полягає функція присяжних? Тобто на що вони взагалі тоді впливають, якщо вони дають лише рекомендації? Це можна сказати як дорадчий орган. Можливо так його назвати, як дорадчий орган для суду, який в особливих випадках, тому що категорія справ, яка розглядається безпосередньо судом присяжних, це тяжкі злочини, особливо тяжкі злочини, до яких необхідно дуже уважно підходити при розгляді цієї справи. Виникають інколи моменти, коли процесуальні якісь дії там не дозволяють винести дійсно справедливий, виважений вирок обвинуваченому. Тому це допомагає суду прийняти об'єктивне, виважене рішення щодо встановлення вини безпосередньо обвинуваченого та винесення йому вироку у вигляді покарання там, від 15 років до довічного ув'язнення. Якщо на примітивному рівні щодо механізму, то функція присяжного – це приходити на кожне засідання, виносити рішення. Тобто, фактично, як ще він може брати участь під час засідання? Ні, під час засідання вони заслуховують всі дані, а рішення судом присяжних виноситься вже на вирішальній стадії самого безпосередньо судового процесу при розгляді кримінальної справи. Зараз багато кажуть щодо тиску на суддів. Чи бували випадки, чи взагалі можливий тиск на присяжних? Ну, взагалі-то я думаю, що можливий. Проте присяжні, вони ж, по-перше, вони, як любий громадянин нашої держави, мають захист перед законом. Тобто вони можуть при наявності будь-якого тиску звернутися офіційно до відповідних органів і їм, як, можливо так сказати, працівникам судової системи буде виділена державна охорона. Це дуже популярна практика за кордоном, в принципі, суд присяжних, так. І там присяжні приймають присягу перед тим, як приступають до своїх обов'язків, і якщо порушують один з принципів, це там об'єктивність, то присяжний тоді сплачує штраф та його відстоюють від справи. У нас чи є якийсь механізм? Так, у нас теж є, якщо члени присяжні якимось чином порушують закон або за період знаходження їх в статусі присяжних дійшли, там, отримали судимість якусь, там, чи здійснили корупційне правопорушення, чи там захворіли, не можуть бути психічно хворі теж, в житті всяке трапляється. За поданням судової адміністрації переобираються члени присяжні, тому що взагалі-то їх срок, їх обирають на 3 роки. За поданням. Тобто, коли спливає 3-річний строк їх повноважень, в будь-якому випадку судова адміністрація подає безпосередньо до місцевих рад відповідні подання
для того, щоб затвердили новий перелік або змінили будь-якого з членів. Якщо місцева рада, це стосується місцевих рад на території юрисдикції тих судів, в яких розглядаються такі категорії справ. Якщо відповідна місцева рада не приймає на протязі 2 місяців відповідне рішення щодо затвердження списку присяжних, то судова адміністрація передає це безпосередньо до обласної ради, і обласна рада повинна розглянути. Те, що зараз оголошений набір, це новітня практика для України, чи срок присяжних, які вже були на цій посаді, він просто інший? Ні, це набір нових, затвердження нових списків присяжних, тому що фактично в практиці функціонування суду присяжних почалося з 2012 року, коли був прийнятий була прийнята і затверджена Верховною Радою нова редакція кримінального процесуального кодексу. Вот. І безпосередньо це, як я вже зазначав раніше, це стосується безпосередньо розгляду справ, коли покарання передбачається у вигляді позбавлення волі пожизненного. Довічного. До яких судів оголошено набір? Це районні суди, які функціонують на території міста Одеси. Безпосередньо 4 районних суди, а також місцеві суди районів, міські суди та районні райони. Так, є безпосередньо, да, безпосередньо, от на теперішній час обласною радою вже повністю у повному складі сформовані списки присяжних для Білгород-Дністровського міського районного суду, Ізмаїльського міськрайонного суду, Київського районного суду міста Одеси, міського суду міста Южного, Фрунзівського районного суду і Ширяївського районного суду. Це в повному обсязі сформований список присяжних за поданням судової адміністрації. А також подають відповідні заяви. З відповідними заявами громадяни самі звертаються до відповідних рад щодо включення їх до списків присяжних. Як можна стати присяжним? Куди звертатися? На теперішній час хочу зазначити, що ця робота триває в постійному режимі під головуванням голови обласної ради Урбанського Анатолія Ігоревича. Проводиться велика кількість нарад з цього питання з залученням відповідної профільної комісії по законності, комісії з правопорядку Одеської обласної ради, постійна депутатська комісія, на якій ми також розглядаємо це. За дорученням голови обласної ради Анатолія Ігоревича Урбанського нами подаються відповідні оголошення на сайті Одеської обласної ради, а також в друкованому засобі інформації Одеської обласної ради щодо набору присяжних. На теперішній час незатвердженими залишаються повний список присяжних Приморського районного суду. Туди ще необхідно 2 особи дозатвердити. Малиновського районного суду, він найменш укомплектований, та там необхідно ще 13 осіб затвердити. Суворовський районний суд потребує ще 10 осіб для повного списку. Ананівський районний суд – 6. І Котовський міськрайонний суд – необхідно ще 2. Ще 2 особи. Громадяни, які, як ми зазначаємо в своїх оголошеннях, які публікуємо в засобах масової інформації, які виявляють бажання стати присяжними, повинні відповідати віковому, скажімо так, критерію. Це віком від 30 до 65 осіб. Є певні обмеження, як я вже зазначав, що не можуть бути обмежені дієздатними, недієздатними. Ті особи, що мають будь-які психічні та інші захворювання, судимості мають. От. Тобто особи, які відповідають критеріям,
визначеним статтею 65 закону про судоустрій і статус суддів, можуть подавати відповідні заяви. Є єдина і дуже, на мій погляд, велика проблема в даному випадку. Коли люди звертаються безпосередньо на адресу обласної ради, ми намагаємося проводити відповідну перевірку цих критеріїв щодо кожної особи. Направляємо відповідні запити до відповідних органів державної влади та лікувальних установ. Проте, враховуючи, що це є персональними даними, в більшості випадків нам відмовляють у наданні відповідної інформації. Тому ми вимушені в деяких випадках відмовляти громадянам до моменту надання ними відповідних документів, підтверджуючих, що вони відповідають критеріям, встановленим законом. Коли ці особи подаються за поданням судової адміністрації, це робить судова адміністрація, тобто ми вже отримуємо відповідні документи, відповідне подання від судової адміністрації на осіб, які відповідають критеріям закону. Дуже дякую. Ми говорили про набір до районних судів Одеси та Одеської області, присяжних. Мене звати Вероніка Гадяцька. Залишайтеся на репортері.